Розслідування справи отруєння Скрипаля займе тижні, якщо не місяці. Йдеться в заяві контртерористичного управління Скотланд-Ярду. Слідчі виявили майже 800 речдоків і вивчають близько 4 тисяч годин записів з камер стеження. Над справою працюють 250 слідчих. Тим часом російське МЗС стверджує, що ні СРСР, ні Росія не розробляли отруту. Там вважають, що джерело походження хімікату – одна з країн, що з 90-х років досліджують речовини з проекту «Новачок». Великобританія, Словаччина, Чехія і Швеція. Нагадаю, колишнього розвідника Сергія Скрипаля і його доньку отруїли в англійському місті Солсбері 4 березня. Великобританія звинуватила Росію в причетності до замаху. Прем'єр-міністр країни Тереза Мей оголосила про висилку 23 російських дипломатів. Британські ЗМІ повідомляють, що тепер Лондон може зобов'язати оточення Путіна відзвітувати про свою власність. Цього вимагають британські парламентарі. За даними ЗМІ, пов'язані з Путіним російські чиновники володіють нерухомістю у Британії щонайменше на понад мільярд фунтів. Росія спробувала вбити двох людей на британській землі. Ми ніколи не терпітимемо загрози життю наших громадян. Водночас я хочу наголосити, що Великобританія не має суперечностей з російським народом.